За підтримки групи компаній MedInvest проект «Робимо українське». Для багатьох українців ранок починається саме так – із чашки кави. Так починається день і для Максима. Однак кава тепер для нього не лише напій. Це смакує реально по-іншому зараз. Максим винайшов технологію, завдяки якій кава перетворюється на окуляри. Так українець став першим у світі, хто придумав робити оправи із кавового жмиху. І тепер їх охоче купують у Японії, Австралії, Індії, США, як і майже в усіх європейських країнах – Німеччині, Франції, Швеції, Португалії, Італії. Таке внутрішнє, знаєш, відчуття було, що щось хочеться зробити реально цінне. І цінне для людства взагалі. Усе про окуляри Максим знає ще змалечку, адже його батьки все життя присвятили цій справі. Вони працювали на найбільшому в Україні оптико-механічному заводі. Далі була родинна майстерня з ремонту окулярів і щоденна робота в ній. Так Максим став справжнім професіоналом в окулярній справі. Я коли беру в руки окуляри, я розумію абсолютно все. Але хлопця не покидало бажання створити щось своє. Несподіване, незвичне, креативне. Так почалися місяці експериментів. Максим шукав цей дивоматеріал, аж поки не допоміг випадок. І одного разу зайшла до мене в майстерню моя дівчина колишня і каже: «Макс, а що, якщо спробувати каву?» Знаєш, ми така, типа, зійшло. То точно кава. Півроку Максим не виходив із лабораторії. Пресував кавовий жмих, аби домогтися потрібної міцності. І не завжди отримував підтримку. Батько навпаки казав: «Ти займаєшся повною фігньою, тебе нічого не вийде, типу, який кава? Є пластик, типу, давай робити окуляри з пластику і не займайся дурньою». І якраз це мене дуже класно стимулювало. Я такий: «Я покажу, я можу». А ось і саме виробництво Максима. Аби кава перетворилася на окуляри, має відбутися кілька важливих процесів. Сьогодні я привіз кавовий жмих на виробництво, і далі його потрібно підготувати. Ми його сушимо до потрібного рівня вологості, подрібнюємо до потрібної фракції, потім змішуємо з рослинними оліями, котрі дають біополімерні зв'язки разом з кавовою макухою. І якраз це і є основним компонентом для виготовлення окулярів. Сьогодні компанія пропонує покупцям 22 моделі окулярів. Є оправи з додаванням льону або суто з кави. Але є і ще одна особливість цих окулярів. У нас є завушники, які можна самостійно підігнути під вашу форму обличчя. І ми єдині в світі з усіх окулярів, хто дозволяє самостійно та власноруч підігнути оправу під своє обличчя. Кавові окуляри екологічно безпечні. Такий товар дуже популярний за кордоном. Максим нарешті отримав батькове визнання і тішиться, сімейна справа живе. Ще й і завойовує світ. Я цього не розумів, але зараз розумію, що це дуже круто. Коли є досвід батьків, який можна продовжити і нести це там через покоління, знаєш, це дуже круто. У Максима тепер грандіозні плани. Він запатентував свій винахід і не виключає, що із ароматного матеріалу буде виготовляти не лише окуляри. Спочатку запустимо цей бізнес, зробимо успішним, класним, будемо зі світу гроші повертати знову в Україну і тут розвивати промисловість, екологічну промисловість. Робимо, знаєш, з радістю це тут і робимо українське.